Вони були громадянами України. Усі причетні до вбивств мирних протестувальників на столичній вулиці Інститутській у лютому 2014-го – це українські правоохоронці, які виконували злочинні накази тодішньої влади. Про це напередодні заявили в Офісі Генерального прокурора, і частина з них вже отримала судові вироки. Скількох вдалося притягти до відповідальності, скільки епізодів у подіях Революції Гідності і досі розслідують? Про це буду говорити з Олексієм Донським, керівником департаменту Офісу Генпрокурора з розслідування справ Євромайдану. Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава. Доброго дня. І почнемо з уточнень. Напередодні ви зазначили, що розстрілювали активістів на Майдані під час Революції Гідності саме українські правоохоронці за наказом очільників влади. А яку роль у цьому виконували російські силовики, Кремль? І які є у слідства докази кураторства Кремля? Ну, я би хотів все-таки уточнити. Я вчора акцентував на цьому увагу, що фактично російська гібридна агресія у певних формах вона розпочалася в листопаді 2013 року. І в цих умовах українська влада і, зокрема, українські правоохоронці були виконавцями тих злочинів, які, власне, передбачали цією російською гібридною агресією. Тому роль українських правоохоронців – це роль виконавців. Що стосується доказів, ну, власне, ці докази ми в кількох ключових кримінальних провадженнях вони зможемо суспільству продемонструвати, вони будуть досліджуватися в суді. Це і в справі ключовій відносно колишнього керівництва держави. Це мається на увазі по подіях 18-20 лютого 2024 року щодо організації масових вбивств, замахів на вбивство протестувальників і терористичних дій, там де керівництво держави притягається. Це і кримінальне провадження. От ми нещодавно повідомили про підозру колишньому заступнику секретаря РНБО по подіях 30 листопада. Тобто, якщо раніше йому інкримінувалося перевищення влади, то наразі нам отримано достатні докази того, що його дії, тобто його мотивацією була державна зрада, тобто дії всупереч інтересам України, на шкоду Україні в інтересах Російської Федерації. Тобто, власне, ну, я можу багато говорити про ті форми впливу з боку керівництва Російської Федерації, які втілились в конкретних діях, чому ми говоримо саме про гібридну російську агресію, які, на жаль, вдалося їм реалізувати через українську владу, зокрема українські правоохоронці. Чому я питаю за докази щодо російської влади, силових структур і, зокрема, я так розумію, йдеться про ФСБ, це записи, це відеозаписи, чи переговори, чи є документи, як віддавалися накази. Тому що чи має Україна шанси податися до міжнародних інституцій, притягнути до відповідальності хоча б заочно цих злочинців у Росії, або принаймні вони не могли подорожувати світом і були звинувачені у вбивстві наших протестувальників? Ну, дивіться, ми зараз говоримо про наш український процес, в межах якого ці особи притягнуті до кримінальної відповідальності. Міжнародна юрисдикція – це трохи альтернативний інститут. От, він застосовується в тих випадках, коли Україна не може реалізувати цю юрисдикцію. Наразі ми в межах своїх кримінальних проваджень доводимо ті обставини, про які я зазначив. Ці особи притягнуті до кримінальної відповідальності, відносно з них здійснюється наразі процедура розслідування, а відносно частини в судах процедури. І ми застосовуємо процедуру спеціального так званого заочного провадження in absentia. Пане Олексію, в тому числі щодо громадян Російської Федерації і працівників Федеральної служби безпеки, про яких я зазначав. Пане Олексію, а тоді поясніть, чому от настільки затягнувся цей процес 10 років? Дивіться, тут треба індивідуально розглядати щодо кожного кримінального провадження. Якщо ми, наприклад, говоримо про справу по вбивствах на вулиці Інститутській 20 лютого, то там не можна сказати, що процес був затягнутий. Там необхідно виходити з кількості епізодів, кількості тих же потерпілих, учасників провадження. То там, в принципі, справа слухала зразково. Є дійсно чимало справ, які розглядаються на наше переконання з порушенням розумних строків розгляду судового. Ось тому тут треба просто дивитися індивідуально по кожній справі. Однак я хочу зазначити, якщо ми говоримо от про те, що я сьогодні розпочав, про фактор російської гібридної агресії, то для отримання певних доказів цих подій можна сказати, що війна виступила певним каталізатором. Тобто обставини,
проявилися от саме після початку повномасштабної агресії, які склалися в ту слідову картину, яку ми наразі змогли дослідити і отримати докази причетності, зокрема, колишнього керівництва української держави, підкреслюю, саме до державної зради в інтересах Російської Федерації. І тоді ще одне питання. Шевченківський районний суд міста Києва двічі відмовився розглядати справу стосовно колишнього президента Віктора Януковича і представників його силового блоку, яких звинувачують в організації розгону та розстрілів демонстрантів 18-20 лютого 2014 року. А які аргументи наводить суд? І головне, чи планує Офіс Генпрокурора оскаржувати це рішення? Ні, дивіться, там правильно, коректно ще буде сказати, що Шевченківський суд, принаймні, послався на те, що він не зміг сформувати колегію. Питання в тому, що в цьому кримінальному провадженні є секретні томи. І обмежена кількість суддів має відповідні доступи, то може слухати ці справи. І вони, власне, послалися, тобто, що ці судді там чи перебували в відпустці, чи не були на місці в той день, коли відбувався авторозподіл. Тому от сьогодні вони скерували до апеляційного суду подання про визначення підсудності, і сьогодні це подання буде розглядатись апеляційним судом. Мається на увазі подання голови Шевченківського суду. Ну, в залежності від рішення апеляційного суду, чи це воно повернеться в Шевченківський суд, і той буде формувати колегію, чи буде визначено інший суд. Тому сьогодні подивимося, яке рішення буде прийнято апеляційним судом. Пане Олексію, дякую за ваш час і за вашу розповідь. Це був Олексій Донський, керівник департаменту Офісу Генпрокурора з розслідування справ Євромайдану.